Щорічно на початку лютого у всьому світі проходять заходи, які направлені на боротьбу проти раку. Метою є підвищення обізнаності людей про рак як один із найстрашніших і згубних захворювань сучасності. Актуальність проблеми визначається складністю своєчасної діагностики. Часто пацієнти пізно звертаються до лікарів, коли допомогти їм вже неможливо. Треба сказати, що онкологічні захворювання за 100 років піднялися з 10-го місця до 2-го, на сьогодні знаємо, по смертності. По виявленню і по смертності. Зокрема, допустимо, якщо ми говоримо про наш заклад, в минулому році у нас виявлено 780 випадків онкологічних захворювань. На жаль, якщо ми говоримо про таку цифру, як показник кількість виявлених випадків на 100 тисяч населення, то цей показник у нас є одним із найвищих по Україні. Виникнення 43% ракових захворювань можна було б запобігти завдяки своєчасній діагностиці і уваги до власного здоров'я. Щороку в світі виявляється 12 мільйонів осіб, які вперше захворіли на рак. Близько 7 мільйонів помирають. На обліку в онкологічних установах України перебуває понад мільйон хворих. Маленьким позитивом є те, що в цьому році серед кількості виявлених онкозахворюваннях кількість виявлених на ранніх стадіях є досить значною в порівнянні з минулими роками, що є певним позитивом, оскільки ми знаємо, чим, якщо онкологічні захворювання виявляються на пізних так званих термальних стадіях, ми можемо тоді говорити тільки про симптоматичне лікування. А раннє виявлення дає можливість позитивного вирішення цього питання. Україна відрізняється високим рівнем захворюваності на цю недугу. Рак посідає друге місце в смертності населення України після серцево-судинних захворювань. В питанні онконедуги важливим є швидкий і безперешкодний доступ пацієнта до лікування. Страшно й уявити, що нещодавні наші мілі питання щодо закриття онкодиспансеру в місті справдилися б. Адже в закладі лікуються ще й всі прилеглі населені пункти Білоцерківщини. Тому в такий день нагадати всім, що важливість збереження цієї медичної установи для громади було і є чи не найголовнішою в допомозі боротьби проти раку. В нашій державі ми маємо реально працюючі програми скринінгу та раннього виявлення онкопатології. І вони працюють в нашому закладі також кожен день. Такі як цитологічне дослідження, мамографія, бронхо, колоно, гастроскопія. Також у нас в місті є можливість пройти гістероскопію та цистоскопію. Я раджу кожному звернутись до свого сімейного лікаря, може інколи нагадати своєму сімейному лікарю про необхідність скоригування і направлення на ці обстеження. Ризик захворіти на рак в Україні має кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. До 30% хворих – особи працездатного віку. На жаль або не на жаль, так нас створила природа. Гендерна відмінність в захворюванні онкологічною патологією існує. Якщо ми візьмемо жінок, то в жінок на першому місці – це молочна залоза, гінекологічних захворювань, також рак шкіри. Якщо це чоловіки, то тут на першому місці легені, простата, шлунок, кишечник. І тому кожен з нас, незважаючи жінка це чи чоловік, повинен подбати про своє здоров'я, подбати про ранню діагностику і профілактику. Онкологи наголошують, що при виявленні хвороби на ранній стадії до 40% можливо вилікувати. Мамографія – це рентген молочної залози, можна сказати, в декількох проєкціях. То він повинен робитись з 40 років кожен рік для ранньої діагностики. Якщо ми беремо до уваги ендоскопічні дослідження, то бронхоскопія з 50 років кожен рік, колоноскопія з 40 років кожен рік, а гастроскопія з 50 років кожен рік. І така країна, як Південна Корея, майже перемогла рак шлунку, рак стравоходу завдяки якраз ранній діагностиці, ранньому виявленню. Так як більший відсоток жіночої статі зіштовхується з цією страшною недугою, то лікарі наголошують, що їм потрібно одразу звертати увагу на будь-які зміни та слідкувати за травмами, які в подальшому можуть спричинити онкозахворювання. Якщо гінекологічні якісь захворювання, захворювання щитовидної залози, вони теж призводять до змін молочних залоз, там можуть бути якісь кісти, ущільнення, які з часом, якщо їх не лікувати, можуть перерости злоякісні. Травм багато теж там буває, якщо гематома, там жінка нікуди не звертається, вона
вроді би ушла, ущільнена залишилася, і там буває через 5-10 років на місці травми можуть виникти онкологічні захворювання. У Всесвітній день боротьби проти раку хочеться нагадати, що запис до перукаря, косметолога чи стоматолога збереже естетичну красу, а вчасно пройдене обстеження в лікаря-онколога збереже здоров'я, а це найцінніший дар у житті людини. Ольга Кривобок, Станіслав Мелішенко, новини телеканал Крокус.